Україну! Слава Україні! Слава Україні! Захід анонсували на 12-ту. Втім, ані о 12-тій, ані о 13-тій лідери партії не приїхали. Біля входу до концерт-холу «Юність» члени Національного корпусу, учасники та ветерани російсько-української війни блокували прохід для місцевих кандидатів у депутати. Пропускали лише жінок та літніх чоловіків. О 13:10 із будівлі почали виходити люди. Туалет заходили. Туалет зайшли і вийшли. До туалету зайшли та вийшли. Туалет безкоштовний. Йдемо до автобусу. Люди сідали до автобусу, який стояв навпроти будівлі. У автобус, який з концерт-холу «Юність» зайшло близько 30 людей, нас не пустили. Водій каже, у них обід. Добрий день. А що робили в «Юності»? Що робите в автобусі? Забери оцей телефон свій, мікрофон. Відповідь на питання, куди прямуватиме автобус, ми не отримали. Представникам політичної партії хотіли поставити свої питання та поспілкуватись, говорить голова Миколаївського осередку Національного корпусу Микита Пліханов. Ми вирішили патріотичною громадою разом з учасниками бойових дій, патріотичні організації, Національний корпус, Сокіл, Рух свідомих громадян і так далі зібратися тут, щоб висказати свою позицію, що таким кадрам, як пан Медведчук, пан Рабінович, пан Бойко, не місце в місті Миколаєві. Ми не хочемо бачити тут колаборантів, сепаратистів. Ми не хочемо, щоб вони розмухували ту ситуацію, яка мала не ставати критичною точкою у 2014 році. Ми хочемо ще раз підкреслити, що Миколаїв – це Україна. У нас достатньо людей, щоб мирно протидіяти цій ворожій пропаганді. І я хочу підкреслити, ніяких тут компромісів немає. ОПЗЖ і всі, хто там до них примкнули, молодь, ОПЗЖ і так далі. Це проросійські, ворожі партії. Кандидат у депутати обласної ради Максим Невінчений говорить, сьогодні політичні опоненти перешкоджали зустрічі з їхніми лідерами. Група радикалів перешкоджала законній ініціативі, поліція не діяла. Тому як на це можна дивитись, нам треба міняти повністю ситуацію, яка склалась. Демонструвати, що більшість людей, звичайно, за наші цілі, за наші ідеї. Припинення зовнішнього управління та засилля радикалів. Одна єдина свободна Україна! Одна єдина свободна Україна! Одна! Станом на 13:50 ніхто не приїхав, люди розійшлись. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.